Ми у трійці лідерів з використання криптовалюти, але простою мовою, бо не всі розуміють. Для наших глядачів поясніть, що ж таке оця крипта? Валюта – це інструмент розрахунку. І відповідно криптовалюту теж можна трактувати як інструмент розрахунку, тобто засіб, за допомогою якого можна купувати якісь товари і послуги чи здійснювати заощадження. Які вони є і наскільки надійні з огляду на те, як може стрімко курс змінюватись? Криптовалют насправді існує надзвичайно багато і є декілька їх основних різновидів. Ну, поза 20 тисяч, якщо говорити про кількість, так? Але тим не менше є принаймні якась десятка-двадцятка основних найбільш поширених криптовалют, які мають найширше застосування. Щодо курсу, зрозуміло, що криптовалюти є доволі нестабільними. І з тої точки зору, наразі вони, зрозуміло, програють звичайним чи то фіатним валютам, як їх називають. В першу чергу тому, що їх складно використовувати для визначення ціни товарів. Тобто ціна будь-якого товару чи послуги виражена в біткоїн може відбуватися десятки відсотків там протягом місяця. Добре, давайте простою мовою. Як купити криптовалюту? От поясніть мені, будь ласка. Криптовалюту купити можна надзвичайно просто на криптовалютній біржі за допомогою банківської платіжної картки. Тобто заходиш, дуже просто, так. Заходиш і оплачуєш, і купуєш. Так. Є інформація, що приймати оплату криптовалюти планують десятки бізнесу в Україні. Вок, Фокстрот. За віртуальні гроші, до речі, Ніна, можна буде купити навіть айфон. Яка користь для бізнесу від використання крипти? Бізнес бачить в цьому можливість збільшення обсягів реалізації товарів і послуг. Тому, якщо будуть належні підстави, так, і будуть відсутні будь-які законодавчі обмеження в контексті приймання криптовалюти як засобу платежу, бізнес з радістю буде це робити. Єдине питання, знову ж таки, в волатильності, так, оці зміни курсу і зміни вартості криптовалют, ну, бо, скажімо так, та, якщо продавати за криптовалюту бензин, то знову ж таки треба розуміти, скільки ця криптовалюта буде коштувати за тиждень чи за два, що зараз робити не просто. От якщо говорити про те, як рахували лідерів з використання, про що йдеться, що мають на увазі? Це означає, що так багато українців лише купують криптовалюту як спосіб тримати гроші десь заощадження, чи це реальне використання? Ми тільки починаємо впроваджувати її. Ну, я поки що не зіштовхувалася з тим, щоб прийти там в супермаркет чи в той самий магазин і розрахуватися криптовалютою, яким чином там мають бути чи спеціальне обладнання, чи як. От, власне, це купівля, аби було зберігати гроші, чи це реально десь розрахунок цією криптовалютою? Ну, на мою скромну точку зору, так, криптовалюта для українців в першу чергу приваблива тим, що на ній є можливість отримати непоганий дохід в короткостроковому періоді. Якраз через це коливання курсу, про яке ми згадували. Ну, але мінус в тому, що курс коливається як в один, так і в інший бік. Так, і відповідно, можна і виграти, і програти. Можна як втратити, так можна і втратити. І, як показує практика, заробити важче, так, ніж втратити. В першу чергу тому, що багато людей, які намагаються купувати криптовалюту чи торгувати криптовалютою, так, вони не надто обізнані з самою специфікою ринку, не знають, як це працює і не можуть належним чином прогнозувати, як буде розвиватися ситуація. Але скажу, що це не лише в Україні, так, в всьому світі така ситуація. Тому що ті люди, які володіють інформацією, так, і мають можливість на цей ринок впливати, так, їх є небагато, але саме вони якраз збирають вершки з цього ринку. А чи може держава вивести криптовалюту з тіні? Там ж величезні капітали, правда? Наразі цей момент не врегульований, проте закон про віртуальні активи прийнятий, але не введений в дію, так, з огляду там на низку. Прийнятий в березні, його підписали, але зараз його мають якраз адаптувати, так. Тобто там є низка моментів, пов'язаних з оподаткуванням, так, тому що операції з криптовалютою, ну, в тих же, в контексті тих же вимог, про які ви згадували на початку, європейських, так, тих же європейських директив 5-ї, 6-ї. Тобто є питання, які пов'язані з тим, що криптооперації з криптовалютою мають оподатковуватися так само, як і з будь-якими іншими фінансовими активами.
ну, з акціями там, чи з облігаціями. Так. В Україні поки що цього немає, і тому є такий дещо підвішений ставок. Але є інформація, що якраз зараз готуються зміни до податкового кодексу, а міністерство Мінцифри якраз зазначає для того, щоб якраз оподатковувати криптовалюту. І в нас ще питання, який податок варто очікувати тим, у кого є криптовалюта? Ну, тобто він не мав би відрізнятися від оподаткування інших операцій з фінансовими активами. Тобто я не бачу підстав розглядати криптовалюту якось по-іншому. Так? Тобто, ну, якщо спекулятивні капітали є на фондовому ринку, на ринку звичайних валют, так, то чому вони мають якось інакше оподатковуватися в операціях з криптовалютами? Підходи мають бути однаковими, в першу чергу для того, щоб не відлякати інвесторів. Так? Тому що це теж ринок, це теж інвестиції. Відштовхне в українців це бажання купувати криптовалюту, зберігати в крипті свої заощадження? Як мені здається, це відштовхне власників якихось капіталів незаконного походження, нелегального походження. Що стосується тих, хто вкладає чесно зароблені гроші, я не бачу в цьому підстав. Хоча, ну, можна прогнозувати, що десь ті гроші будуть тікати на ринки, де є можливість цього оподаткування уникнути. Світовий ринок фінансовий сьогодні глобальний, і ми цього ніяк не зупинимо. З якими проблемами зіштовхнувся криптовалютний ринок в Україні саме під час війни? Ну, значні ускладнення виникли з огляду на певні обмеження, які були запроваджені банками в контексті валютообмінних операцій. В першу чергу, так, обмеження обсягів операцій за платіжними картками і, в принципі, деякі транзакції, які пов'язані з криптовалютою, вони банками можуть розглядатися як ризиковані за умови воєнного стану. Так? І, ну, це виправдано. І з тої точки зору слід констатувати, що, ну, певним чином певні складнощі в купівлі, продажі криптовалют з'явилися в сучасних умовах, ну, але не можна сказати, що існують якісь, ну, надзвичайно серйозні бар'єри на шляху здійснення операцій з криптовалютою. Тобто суттєвих змін як таких не трапилось? Трапилися ускладнення, викликані об'єктивною ситуацією, яка склалася у фінансовому секторі. Тобто банки почали більш ретельно відслідковувати ті операції, які можуть бути ризиковими. Криптовалюта стала популярним способом допомогти Україні. Є інформація, що з початку повномасштабного вторгнення ми вже отримали понад 125 мільйонів пожертв. Куди спрямовуються ці кошти? Спрямування цих коштів – це питання, скажімо, тих фондів, які акумулюють ці пожертви. Наскільки мені відомо, вони скеровуються на ті ж рахунки, які використовуються для допомоги Збройним силам. І ті кошти поєднуються з тими коштами, які, власне, зібрані традиційним шляхом, так, через банківські перекази. Тобто відмінностей у використанні тут немає, відмінності є лише у формі акумулювання, так, цих грошей. І значною мірою криптовалюти вони доволі придатні, так, для того, щоб здійснювати певні транзакції можна було швидше, так, з меншими труднощами, особливо якщо мова йде про транскордонні перекази, перекази з-за кордону, скажімо, в Україну. Тому що тут яке питання виникає? Для багатьох закордонних фінансових інституцій, для установ, які регулюють. Зараз ми є ризиковним ринком. В країні йде війна, так, і тут до тих переказів, які йдуть в нашу країну, може бути посилена увага з суто об'єктивних причин. Криптовалюти дозволяють дещо цей процес спрощувати. Ну, власне, ці ініціативи доволі хороші, які дозволяють формувати подібні криптовалютні. Пане Віталію, дозвольте спитати. От ви багато знаєте про крипту, ви багато розказали. Чи маєте ви в себе заощадження в криптовалюті? Ви за чи проти крипту? Я думаю, що криптовалюти – це один з напрямів майбутнього фінансового ринку. Не єдиний, можливо, не, ну, не однозначний, так, тому що тут є свої ризики, є свої переваги. Але те, що в подальшому криптовалютний ринок буде розвиватися і, можливо, в якійсь дещо модифікованій формі, зміненій формі, так, криптовалюти будуть використовуватися як фінансовий інструмент. Чи криптовалюти, чи принаймні сам протокол, та, за яким вони працюють. Ви маєте? Так.
І як гадаєте, як плануєте використати, не використати? Чи лякає вас, не як фахівця зі сфери економіки, як користувача криптовалюти і можливе оподаткування? Оподаткування – це активна річ. Тобто ми нікуди від цього не дінемося, якщо ми хочемо мати цивілізований ринок. Так? Тобто цивілізований ринок, він передбачає певний рівень регулювання і певний рівень оподаткування подібних операцій. Важливо, щоб ті правила були чітко прописані, та, чітко встановлені межі, і важливо, щоб вони були зрозумілі для користувачів. І певним чином для користувачів встановлення таких меж і наявність відповідного регулювання, можливо, буде навіть краще в контексті запобігання шахрайством, так, ризикам, які виникають, і відповідно протидії якимось таким несприятливим впливам. Так. Цивілізований ринок криптовалют регульований, він дає набагато ширші можливості, в тому числі і використання валют. Так? Є використовувати їх як традиційні фінансові інструменти, є можливість використовувати їх на значно більший перелік цілей. Так? І навіть в контексті інвестування це також спрощує можливість вкладення коштів, якщо будуть чітко прописані правила, та, як це робити, і ви чітко розумієте, що ви маєте виконати, та, які зобов'язання ви маєте в разі, якщо ви отримуєте доходи від вкладення коштів. Пане Віталію, раніше прес-служба ДБР повідомляла, що росіяни використовували криптобізнес для обходу санкцій. Як можна запобігти таким маніпуляціям і взагалі яка зараз ситуація з цим? Ну, знову ж таки, відповідь дивись вище. Так, регульований ринок, він не дасть можливості здійснювати якісь операції з тіньовими активами. Тобто росіяни використовували їх для обходу санкцій лише тому, так, що на окремих, в окремих юрисдикціях, в окремих країнах не було належного регулювання, яке би ці процеси контролювали. Так, чи, ну, чи не було, чи на це закривалися очі. Якщо буде, ну, знову ж таки, бачите, я тут трошки зроблю таку ремарку, дуже часто розглядаються як такий суто анонімний спосіб переказу коштів. В більшості випадків так не є. Так? І значна частина криптовалют вона цілком дозволяє так відслідкувати шляхових грошей. Єдине, що для цього потрібно мати належні можливості, так, і бажання. Тому, власне, якщо будуть прозорі правила, так, якщо будуть встановлені прозорі механізми для того, щоб контролювати ці операції, це в тому числі підвищить прозорість операцій. Дякуємо вам за розмову. Я впевнена, що нашим глядачам було цікаво послухати про віртуальні гроші. На останок ще хочу запитати. От ми говоримо про прозорість законодавства, про прозорість використання. А як щодо захищеності гаманців, тих людей, які мають цю криптовалюту, хакери можуть використовувати не тільки можуть використовувати, зокрема, і ці дані, щоб зламати і вкрасти гроші. Наскільки електронні наші віртуальні гроші захищені від хакерів? Ну, загалом вважається, так, що криптовалюти мають доволі високий рівень захисту, так, і цей криптографічний захист, він не дає широких можливостей для викрадення чи там копіювання, скажімо, криптовалют. Ну, зрозуміло, не можна відкидати, тому що розвиток він завжди йде паралельно. Так? З одного боку вдосконалюються засоби захисту, з іншого боку вдосконалюються засоби злому. Так? Тобто якісь, звичайно, спроби з боку чи організованої злочинності, чи окремих злочинців завжди будуть, щоб намагатися якимось чином чи викрасти кошти заманців, чи, скажімо, скопіювати ці дані. Проте за умови належного контролю, так, за своїми персональними даними і не поширення інформації стороннім особам, в принципі, є доволі висока ймовірність того, що ви можете цілком захистити ті кошти, які знаходяться на вашому криптовалютному рахунку. Ви, як користувач, підтверджуєте, що це не настільки ризиковано, так? Рівень ризику присутній всюди, так? Навіть коли ви маєте готівку в кишені, то завжди є ризик того, що хтось може. Дякуємо вам за цей ефір. Нагадаю глядачам, що спілкувалися ми із Віталієм Рисіним. Він професор кафедри фінансів Національного університету Львівська політехніка.